500 000 на рік. У Сумах намагаються ліквідовувати зарості амброзії. 10 000 000 на існування і розвиток. У Краснопіллі районна лікарня утримуватиметься за гроші об'єднаної громади. Вітаю, підсумки середи, якою вона була, далі у матеріалах моїх колег. 600 тисяч гривень на скошування амброзії планують витратити цього року у Сумах. Ліквідовують зарості за цільовою програмою. Діє вона з 2017 року. Євген Гриценко косить траву біля озера Чеха. Він майстер підрядної організації, яка виконує роботи на замовлення сумської мерії. Проводимо скошення амброзії, так як вона є шкідливою. Шкідлива для здоров'я людини. Такого типу це є амброзія. Амброзія – рослина, яка в період цвітіння викликає алергію, коли її пилок потрапляє до дихальних шляхів людини. На цьому місці її викошують вдруге, говорить директор департаменту, який замовляв роботи. Передбачені були об'єкти Хіммістечка, Прокоп'єва, Інтер, це де загальні місця такі. Проведені були обстеження разом з Держпродслужбою. Ці всі місця заактовані і підрядна організація на даний момент виконує роботи. Вартість цих робіт складає близько 600 тисяч гривень. Гроші на ліквідацію амброзії в Сумах витрачають системно з 2017 року, саме на скошування. Розрахована програма до 2021-го. Щороку на це витрачають 500 000 грошей платників податків. На території міста Суми амброзія полинолиста зафіксована трохи більше, ніж на 95 гектарах. З кожним роком ці площі збільшуються там, на 2, 3, 5, 10 гектарів. Скошування – це один з методів боротьби, але він 100% не дає результату. Починає цвісти амброзія у червні. За сезон дає до 8 разів насіння. Пані Ніну зараз вже готують до виписки зі стаціонару. Сюди потрапила після безуспішного лікування алергії протягом останніх 3 місяців удома. Приїхала сюди, можна сказати, Приїхала сюди, можна сказати, напівжива. Ніс не дихає, мені навіть в автобусі було соромно їхати. Ротом також ледь дихаю, задихаюсь, бронхи. Та дякую лікарю, вилікувала мене. Ну, спасибо врачу, вилічили мене. Якщо запустити хворобу, то від нежиті і свербіння очей вона може перерости у бронхіальну астму, розповіла алерголог Тетяна Гуйва. Щоб вилікувати алергію, треба від півроку до 3. Аби точно встановити, що викликає алергію, треба провести алергодіагностику. Для цього береться кров і є швидкий тест. Це десь в межах 1500 гривень буде коштувати. Курс лікування у залежності від вираженості сенсибілізації може рік, а може два, а зазвичай до 3 років ми рекомендуємо. І на півроку я боюсь озвучити, якщо це іспанськими алергенами, до 8000 гривень. Батьківщина амброзії – Америка. На Сумщині вона з'явилась близько 15-20 років тому, розповів нам лікар Юрій Малешко. Вважається, що розповсюдження цієї рослини йде з півдня на північ, десь із швидкістю 100 кілометрів на рік. Алергія на рослини, на пилок рослин зустрічається в світі від 2 до 30% популяції людей. На Україні це десь близько 5-7% людей. І близько 40% – це алергія якраз на пилок бур'янів. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми. За минулу добу на Сумщині COVID-19 виявили в 2 людей – жителів Ромени Тростянця. Про це розповів заступник директора обласного лабцентру Михайло Мацюк. Не госпіталізовані, вони вдома, на самоізоляції. Вони просто при обстеженні виявлені. Мінімальна симптоматика. Будемо сподіватися, що воно пройде в легкій формі. Також, за його словами, за минулу добу одужання підтвердили в 6 людей. З початку епідемії на Сумщині інфікувалися 323 людини. 264 з них одужали, 5 померли.
Аналізи на коронавірус, власна бактеріологічна лабораторія, нова апаратура – усе це мають зараз у Краснопільській лікарні. Два тижні тому, як вона перейшла на утримання селищної громади, до цього була районною. З яким багажем поміняли засновника і на що розраховують лікарі та пацієнти – далі у репортажі. Краснопільська лікарня – це поліклініка на 250 відвідувань на добу, клінічна та бактеріологічна лабораторії, у тому числі на коронавірус. Коли людина лягає на обстеження, на лікування, звертається на консультації, онкохворі, всі діти обстежуються. Порівняно з іншими лабораторіями, в нас ціни самі менші. 93,40. До нас звертаються писарівські люди, приїжджають, і Сум приїжджають. Стаціонар лікарні на 45 ліжок, відділення одне терапевтичне, в ньому 10 ліжок паліативних і 10 неврологічних, 3 дитячих, решта для терапевтичних хворих. Сьогодні тут 24 людини. Великі тут складні операції, вони не можуть тут проводити, понятно, що значить так, це і нереально, але всі ті аналізи, всі ті маніпуляції, які прописують, всі вони роблять. Було краще, всі відділення були, що ж тепер одна терапія залишилася. Реформа негодна. До реформи в лікарні було 7 відділень. За словами Валентини Фоменко, це не остаточний варіант. Хочуть мати паліативне. Зараз ремонтують для нього приміщення. І з червня місяця у нас працює виїзна паліативна допомога. Хоспіс вдома, лікар і 2 середніх медичних працівника. Ми по всім населених пунктах, по всіх сільських радах списки цих хворих об'їжджаємо, вивчаємо потребу цих хворих і надаємо в тимчасово користування, милиці, візочки, кому потрібно. І працюємо над тим, щоб у виїзної бригади були сильні знебоючі. До кінця року ОТГ планує виготовити проєктно-кошторисну документацію на реконструкцію стаціонарного відділення. Також в цьому році на кошти тергромади придбали новий апарат для ультразвукових досліджень. Багато у ньому функцій, як у Шерські, є функції для дослідження і малих, і великих термінів вагітності. Цей апарат має багато додаткових функцій, які нам допомагають в деяких нюансах. Досить часто ми його використовуємо, можливо, і кожен другий пацієнт. У червні при Краснопільській лікарні відкрили бактеріологічну лабораторію. Ту, що раніше працювала тут від санепідстанції, закрили через припинення фінансування. Хто бажає провести якесь дослідження, то ми на патогені флору ми це проводимо. Плануємо проводити дослідження води, змивів на бактерії кишкової групи, стафілококк. Раніше ці аналізи всі проводилися у лабораторному центрі Краснопільського відділення. Лабораторний центр зараз закритий і відкрили бактеріологічний відділ. Закрили 30 грудня 2019 року. Люди зверталися за медоглядами, за допомогою в область, у місто Суми їздили. Це було незручно, їм і матеріально накладно. Наталія Сердюк проходить медогляд. Вона працює вчителькою. Я хочу здати кров на мікрореакцію, ну і так далі. Оплачу ж за медогляд і далі ж на оглядовий кабінет, флюорографія, лор, терапевт. Все тут ви можете? Да, так, все тут. Можливо, тільки терапевта, я вдома у сімейного лікаря прийду. Єдине, може, що, можливо, у лікарів не повне навантаження, хотілося б, щоб довше працював, наприклад, окуліст, той же самий лор. Голова Краснопільської селищної ради Юрій Яремчук каже, це тільки початок роботи. Остаточно на баланс собі лікарню взяли 2 тижні тому. Розраховують на гроші від Національної служби здоров'я. Що стосується діагностики, клінічних досліджень, роботи лабораторії, надання нескладних медичних допомог, там нескладних хірургічних втручань, це все має відбуватись на нашій базі. Ми би хотіли придбати рентгенобладнання, яке, на жаль, у нас близько 40 років, воно вже не відповідає, звичайно, ніяким вимогам. 4 мільйони вартість апарату. Для нас, звичайно, одних це не під силу для бюджету громади, то я думаю, сподіваюся, ми готові співфінансувати цей проект. Ми прийняттям лікарні завершили процес прийняття всієї інфраструктури району на баланс об'єднаної територіальної громади. Цьогоріч Краснопільська лікарня підписала з Національною службою здоров'я України 5 пакетів медичної допомоги. На наступний рік планують ще один – реабілітація.
взагалі по Україні такої практики доволі мало. А деякі об'єднані територіальні громади в інших областях взагалі ще не забрали навіть первинку. Легко не буде, треба буде багато працювати. В тому числі буде йти мова про необхідність дофінансування з місцевого бюджету. Але враховуючи вже ті заходи, які здійснені в цій лікарні, я думаю, що це дофінансування буде вимагатися в меншому обсязі. Ну і ми бачимо позитивні приклади навіть в нашій області по Тростянецькій ОТГ, яка стратегічно працює в напрямку розвитку лікарні, мають непогані результати. В будь-якому разі, правова визначеність належності цієї лікарні до власності саме об'єднаної територіальної громади надає більш ширший спектр можливостей управління, керівництва і розвитку цієї лікарні. Всього в лікарні працює 148 людей. Восени торік скоротили 120 працівників. В основному, говорить очільниця лікарні, це був середній медперсонал. Зараз мають вакансії. Валентина Олексіївна сьогодні прийшла до стоматолога. Обслуговування краще, б треба. Другий раз приходиш і черга, сидиш вже п'ятий номерок і по неї сидиш. А що лікар один, що вона зробить? Нічого вона не зробить. Треба йому досмотру відпустити, діток приходить цілих по п'ять, по декілька чоловік. І пацієнтів треба. Раніше було, а всі там і лічили, і вставляли в одному приміщенні. А зараз порозкидали. Олена Рашевська, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми. Краснопільська лікарня – друга в області, яка перейшла на утримання об'єднаної громади. За угодами з Національною службою здоров'я розраховує отримати за надання медичних послуг майже 11 мільйонів гривень на рік. Це другий випадок на Сумщині, коли ОТГ погодилася опікуватися районною лікарнею. Перший такий крок зробили в Тростянці. У Сумах почали допит потерпілого у справі загибелі немовля у ліфті. Йдеться про події 2 січня 2019 року у багатоповерхівці на Супрона 32/1. Тоді капітально відремонтований у листопаді 2017 року ліфт насмерть затис двомісячну дитину. Сталося це у той момент, коли дорослі викочували візок на 9-му поверсі. Сьогодні суд слухав батька дитини Сергія Чернишова. Ліфт ламався увесь час після капітального ремонту, що свідчить про неякісно виконаний капітальний ремонт ліфту. 3.03.2018 року я був на особистому прийомі у директора департаменту інфраструктури Яременка Григорія Івановича. Там же був присутній директор ТОВ КК «Домком Суми» Цілуйка та заступник Яременка. До кабінету Яременка я зайшов одночасно з Цілуйка, який мені сказав: «Ти такий наївний, все одно нічого не доб'єшся». На особистому прийомі я демонстрував оригінал мого письмового звернення та відповідь на нього Яременку Григорію Івановичу та його заступнику Павленку Віктору Івановичу, який є свідком по даній справі, який заходив до кабінету, де відбувався особистий прийом. Яременко під час особистого прийому по відношенню до мене вів себе по-хамськи, намагався мене всіляко принизити, вказував, де мені потрібно сидіти, питав, яка в мене заробітна плата, скільки мені років, яка в мене освіта. Внаслідок падіння ліфтова кабіна розчавила дитячу коляску та мого маленького сина Чернишова Богдана Сергійовича, який в результаті отриманих травм, несумісних з життям, помер. Яременко Григорій Іванович через 9 місяців запропонував у рахунок відшкодування шкоди передати мені легковий автомобіль. Але на який я накладений арешт, я відмовився від цієї пропозиції. Інші обвинувачені визнають себе невинуватими. Також сьогодні закінчили допит обвинуваченого електромонтера Сергія Шубенка. Коли ви останній раз були і в машинному відділенні, і в ліфтовій кабіні перед оцим нещасним випадком? 20-го числа. 26-го декабря. Грудня. 18-го року. Які були там в той період, коли ви були у цій, і в ліфтовій кабіні, і в машинному відділенні, які там були несправності? Заміна датчика. Ні, ну це ви роботи виконували, а несправності якісь ви встановили? Я не можу, давно було, я не можу пам'ятати так, що там було. А були взагалі несправності чи не було? Я не пам'ятаю, бо давно було. Тоді виникає питання, якщо ви не пам'ятаєте, чого ви туди ходили? Я вже не працюю більше року там. Це не має відношення. Вас туди хтось посилав до ліфта? Хто, так. Хто? Диспетчер.
За час, коли ви обслуговували цей лік 3 місяці, да? Жовтень, листопад, грудень, чи були вами виявлені якісь поломки, які потребували негайного зупинення ліфта, які серйозні поломки? Серед обвинувачених у справі – заступник міського голови Олександр Журба та на тепер колишній директор департаменту інфраструктури мерії Григорій Яременко. Їх обвинувачують у службовій недбалості ще 3 керівнику виконробу та електромеханіку міськсуму ліфту. Крім цього, інкримінують порушення правил безпеки під час виконання робіт із підвищеною небезпекою. У суді мають заслухати понад 100 свідків. Наступне судове засідання призначене на 15 липня. Тоді мають продовжити слухати потерпілих. Матчі 3-го туру відкритого турніру міста Суми з вуличного футболу відбулись 7 липня на полі сумського стадіону парку «Казка». У першому поєдинку команда «Арсенал» зустрічалася зі «Слобожанщиною» і перемогла з рахунком 3-2. У другому «Ковпаківець» з рахунком 0-2 поступився Вікторія з Великого Бобрику. Вікторія та «Арсенал» йдуть у лідерах, маючи в активі по 6 очок. По 3 набрали «Валедіанс» та «Слобожанщина». «Ковпаківець» поки не набрав жодного. Матчі 4-го туру заплановані на завтра. І цим маю завершити випуск. Бажаю гарного вечора. Зустрінемось на UA Суми.